На цвинтарі Старої Синяви ушанувати пам'ять загиблого зібралося 50 людей. Також приїхали 20 побратимів Олександра Романенко. Те, що він піде на війну, я знала, бо він колишній військовий, він був готовий до того, він в спецвійськах служив в Афганістані, і він знав, що його там знання будуть потрібні. Ще коли тільки зелені чоловічки зайшли в Крим, він вже зібрав чемоданчик і готовий був йти туди, думав, що буде призивати таких, як він. За словами Тетяни Романенко, чоловіка не призивали, оскільки на той час йому виповнилося 54 роки, тож він пішов добровольцем, служив у Добробаті Донбас. Спочатку був в Кіровограді в самообороні, але йому там не сподобалося, що там немає ніяких бойових дій, і десь почув про батальйон Донбас, і він вже, коли був бій під Карлівкою, він вже там приймав участь. За словами Тетяни Романенко, за кілька годин до загибелі чоловік зателефонував їй. Він телефонував цей же день, 2 години дня, ми спілкувалися. Він сказав, що я до 1 вересня буду вдома, ми ще пару кілометрів закріпимося на кордоні, і я буду вдома. Все буде добре, ми йдемо, дуже гарно йдемо, нам всі допомагають, і ми рухаємося вперед. У тому бою за Іловайськ наш взвод поніс найбільші втрати з початку війни, каже побратим Олександра Святослав Андрій Грушевський, позивний «Зорік». Олександр Романенко командував розвідзводом. В другій половині дня, 19 серпня 2014 року, пішли на зачистку північно-східної частини Іловайська. Ми добігли до міського конкому, там парапет зістрибнули, і він на повний зріст вийшов подивитися, звідки стріляти, тому що не зорієнтувався. Ну і, скажімо так, із адреналіна, можливо, у мене відбилося в пам'яті, як він ніби як подвійний постріл був в живіт у нього. Ну, насправді, як потім мені сказали, що насправді куля була одна. Можливо, це спазм якийсь був. Від отриманих поранень Олександр помер. У тому бою Зорік отримав поранення у праву ногу і ліву руку. Нинішній голова Старосинявської селищної ради Віталій Здебський у 2014 році був першим заступником голови Старосинявської РДА. Весь час був привітний, весь час доброзичливий, відгукувався на любі проблеми, які тільки кого не касалися, чи то малих людей, дітей, чи то людей похилого віку. Олександр Романенко в Афганістані був командиром взводу у 459-й роті спецназу ГРУ, нагороджений орденом Червоної Зірки та медаллю за відвагу. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.